Гендель, Шосткович, Фролов – і це далеко не увесь перелік композиторів, творами яких могли насолодитися коломияни. Любителів класичної музики не зупинила нестерпна спека. Зал був переповнений, а аплодисменти – гарячими. Маємо дуже таке гарне враження, тому що побачили, що виконавці дуже світлі, дуже талановиті, і таке враження, що це такі люди з дуже такими божественними талантами, які сьогодні просто викликали нас дуже красиві почуття, враження. Ми дуже захоплені їхньою грою. Тетяна з музикою пов'язана ще з дитинства. Почала свій творчий шлях у Коломиї, а вже згодом перебралася до Львова. Зараз проживає і навчається у Австрії. Додому навідалася на канікули, проте і тут часу не гає. Разом із другом Андрієм, теж музикантом, організували благодійний концерт. Чесно кажучи, ця ідея, вона, напевно, вже десь глибоко в думках була, засіла дуже давно, але ніяк якось не, ми не могли її, як то кажуть, реалізувати. Але ось так спонтанно вийшло, що ми побачились з другом і вирішили зробити концерт такий. Ми не думали, що це перетвориться в такий серйозний концерт, чесно кажучи. Ми думали, просто так пограємо гарно, ну, для публіки. Андрій теж навчається у Граці, Австрія, і з нами поділився своєю історією творчості та планами на майбутнє. Я є учасником двох колективів – струнного октету «Обертон» і фортепіано «Тріло Соловей». І, ну, ми ведемо концертну діяльність за кордоном, конкурсну також. Сюди ще, на жаль, ми не добралися, але надіюсь, що в найближчому майбутньому ми також зможемо організувати якісь концерти і на теренах України. Плануєте на майбутнє безпосередньо щось в Коломиї проводити подібне? Ну, це було б чудово, тому що, як ми дізналися сьогодні, що публіка хоче слухати класичну музику, і якщо є попит на неї, то чому б і не спробувати. На вашу думку, прийом у Коломиї був теплий? Він був гарячий. Майже всі концерти юнака ще з дитинства старається відвідувати його батько. Ну, безумовно, так. Це дуже гарно, коли діти, ну, досягають якихось успіхів там в своєму фасі. Але це великий труд, тому що 6-8 годин кожен день грати – це не так легко. А от пані Станіслава працює викладачем у музичній школі. Зазвичай бере участь у концертах іншого рівня. Організовує багаточисельні концерти класичної музики в музичній школі. А цей виступ став своєрідним дебютом. Ви знаєте, з такими музикантами такого рівня, як Андрій і Таня, вже досягли, грається завжди прекрасно. Тому що вони своєю харизмою такою творчою, вони заражають інших просто. І оця вібрація така неймовірна. Ну, задоволення, величезне задоволення отримала. Глядацький зал не змусив себе довго чекати. Такі прояви неабияк тішать та надихають музикантів. Глядачі були просто неймовірні, такі емоційні, щирі, відкриті. Ну, підтримка, відчувався оцей енергообмін між артистами і залом. Дуже, дуже приємно було грати. Кошти, зібрані на концерті, будуть передані благодійній організації під назвою «Ти ангел», які, у свою чергу, використають їх на лікування онкохворих дітей. Олена Галитюк, Борис Волощук. Новини телерадіокомпанія «Раї».